інтернету. Ми будемо оглядати та досліджувати різні протоколи електронного голосування. Почнемо з найпростіших протоколів і з кожною лабораторною роботою буде додаватися певний функціонал, чи протокол буде заснований на певній ідеї, такі як боротьба з торгівлею голосів, наприклад. Цілі лабораторних робіт – це змоделювати сам протокол і сценарії його поведінки у різних ситуаціях. Завдяки цьому ми зможемо дослідити протокол і дізнатися, чи відповідає він критеріям ідеального протоколу електронного голосування. Про здачу тепер. Всього в нас буде 6 лабораторних робіт, кожна оцінюється максимум в 10 балів. В загальному до 60 балів за всі здані лабораторні роботи ви можете отримати. Лабораторні роботи можуть виконуватися в групі максимум по 2 студенти. Відповідно, здаємо ці лабораторні роботи ми на парах. Для здачі завантажуйте мені звіт, показуйте змодельований протокол з коментарями, сценарії його поведінки та саме дослідження протоколу. При захисті роботи, виконаної в групі, кожен учасник розповідає про свою частину роботи, відповідно. Старайтеся вкладуватися в 5-10 хвилин. Після доповіді можуть бути поставлені додаткові запитання. Зниження оцінки за пізню здачу лабораторних робіт в нас немає. Після проведення заліку вага лабораторних робіт становить 60%. Якісь запитання є? Добре. Перейдемо тоді до лабораторної роботи номер 1. І тема першої роботи – це простий протокол електронного голосування. Почнемо з того, що таке протокол. Протокол – це порядок дій між двома або більше сторонами, що призначені для вирішення конкретних задач. В нашому випадку це голосування. Протокол виконується від початку до кінця, в конкретній послідовності. Кожна дія виконується лише після закінчення попередньої дії відповідно. Криптографічний протокол – це протокол, що використовує криптографію, що містить в собі деякий криптографічний алгоритм. І нарешті, криптографічний протокол електронного голосування – це протокол обміну даними для реалізації безпечного таємного електронного голосування через інтернет за допомогою електронно-обчислювальних машин. Цей напрямок криптографії досі активно розвивається, але вже був випробуваний на практиці в багатьох країнах. Для впевненості в правильності, надійності та конфіденційності таких виборів використовують протоколи з доказаною захищеністю, які опираються на перевірені криптографічні системи шифрування для безпечного обміну бюлетенями та електронно-цифрові підписи для підтвердження справжності документу. Використання електронного голосування можливо лише тоді, коли з'явиться протокол, який одночасно забезпечує безпеку від шахрайства і захищає таємницю особистості, тобто нашого виборця. Ідеальний протокол повинен відповідати наступним 6 властивостям. Перше – це голосувати можуть лише ті, хто має на це право. Це в більшій мірі вимога до органу, який формує список виборців. Адже лише від чесності та алгоритму дій залежить, чи зможе він допустити зайвих виборців в своїх інтересах. Друге – це кожен може голосувати не більше одного разу. Тобто один зареєстрований виборець – один бюлетень. Третє – ніхто не може дізнатися, за кого проголосував конкретний виборець. Це відноситься до всіх, включаючи самі виборчі комісії та бюро реєстрації, яке в нас з'явиться трішки пізніше. Четверте. Ніхто не може проголосувати замість іншого. Не забувайте, що зазвичай сама виборча комісія має можливість проголосувати замість виборця, якщо їй відомо, що він не з'явиться, чи вже не з'явився на голосування, ну чи просто замінити вже надісланий бюлетень. П'яте. Ніхто не може таємно змінити чийсь голос. Завдяки використанню електронно-цифрових підписів у виборців зазвичай є проблеми з цим порушенням. Але організатори голосування часто мають доступ до бюлетенів. І відповідно їм не потрібно самим собі доказувати, що бюлетень справжній.
І останній, шостий пункт – це кожен виборець може перевірити, що його голос враховується при підведенні кінцевих результатів. Враховуйте, що наявність перевірки не гарантує, що голосування пройде повністю чесно. У виборця повинна бути можливість довести, що його голос не співпадає з опублікованим в перевірці. Далі розглянемо мінімальний протокол електронного голосування. Це мінімальний набір дій, який нам потрібен, щоб провести голосування в принципі. Перший пункт. Кожен виборець шифрує свій бюлетень ключем Центральної виборчої комісії. Відповідно, перед цим він його створює. Далі кожен виборець надсилає свій бюлетень до виборчої комісії, після чого виборча комісія розшифровує всі надіслані їй бюлетені, робить висновки та публікує результати голосування. Бачимо, що протокол абсолютно простий, він вразливий до будь-чого і є абсолютно непридатним до реального використання. Але на основі цих трьох пунктів засновані всі протоколи електронного голосування. Далі розглянемо простий протокол, з яким ми вже будемо працювати в даній лабораторній роботі. Починається все з формування списку кандидатів та виборців. Далі кожен виборець створює бюлетень та підписує його своїм ключем. Далі кожен виборець його шифрує, але вже ключем Центральної виборчої комісії, після чого він його надсилає до виборчої комісії. Далі ЦВК збирає всі надіслані бюлетені, розшифровує їх, перевіряє підписи, підводить висновки та публікує результати голосування. Даний протокол у нас володіє властивостями 1 та 2 ідеального протоколу, а тобто голосувати може лише ті, хто має на це право, та кожен може голосувати не більше одного разу. Кожен бюлетень підписаний закритим ключем виборця, тому ЦВК знає, хто голосував та як голосував даний виборець. Якщо надходить неправильно підписаний, не підписаний чи повторний бюлетень, то він ігнорується. Окрім цього, завдяки цифровому підпису ніхто не зможе змінити бюлетень, навіть якщо він буде перехоплений за умови, що ключі перевірки ЄЦП були опубліковані до голосування. Але в той же час сама ЦВК може змінити бюлетень, і про це ніхто не дізнається. У нас ніякої перевірки в даному протоколі немає. Проблемою даного протоколу є те, що підпис додається до бюлетеня, і відповідно ЦВК знає, хто за кого проголосував. Також особа виборця ніяк не засекречується. Використання відкритого ключа заважає зовнішнім зловмисникам зловживати протоколом та дізнаватися, хто за кого голосував. Але виборцям доводиться повністю довіряти Центральній виборчій комісії. В даній лабораторній роботі ми будемо використовувати алгоритм RSA для формування електронно-цифрового підпису. І тож, щоб згенерувати підпис, спочатку ми генеруємо ключі, далі у нас іде етап формування самого підпису. Нам потрібно для цього сформувати повідомлення, тобто наш бюлетень, захешувати текст, сформувати ЕЦП за допомогою закритого ключа та відправити даний текст з підписом нашому утримувачу, тобто нашій Центральній виборчій комісії. Після цього у нас іде перевірка підпису. Нам потрібно для цього захешувати отриманий текст, тобто ЦВК шифрує бюлетень, ЦВК хешує бюлетень, який отримала. Далі вона отримує хеш з підпису і порівнює ці два хеша, вони відповідно повинні бути однаковими. Якщо хеші будуть відрізнятися, значить повідомлення було чи перехоплене в процесі надсилання чи пошкоджене. І тепер оглянемо детальніше процедуру генерації ключів. Спочатку ми обираємо прості числа P та Q, далі обраховуємо їх добуток N, після чого обраховуємо функцію Ейлера phi від N, обираємо непарне число E
яке має бути взаємно простим з фі від n, і повинно бути більше нуля та менше функції Ейлера від n. Далі обираємо число d, так, щоб добуток e та d по модулю фі від n дорівнює в одиниці. Наше число d може бути обчислено за допомогою розширеного алгоритму Евкліда. Числа e та d відповідно є ключами RSA. Конкретніша пара ключів e та n – це наш відкритий ключ, а пара ключів d та n – це закритий ключ. Почнемо з попереднього хешування повідомлення. Робити ми це будемо за допомогою даної формули, де в нас h нульове дорівнює нулю, m – це відповідно номер букв в алфавіті, та n – це частина закритого ключа. Формула для формування самого ЄЦП виглядає наступним чином. Це в нас наш хеш відноситься до степеня d і по модулю n. І відповідно, щоб отримати хеш з підпису, ми вже наш підпис підносимо до степеня e та до модуля n. І отримуємо наш хеш. Як вже було сказано, нам потрібно порівняти два хеша. Вони повинні бути однаковими. Далі шифр гамування. В даній лабораторній роботі ми будемо використовувати його для шифрування наших бюлетенів. Він є досить ефективним з точки зору стійкості і швидкості. Для шифрування та розшифрування використовуються елементарні арифметичні операції. Відкрите чи закрите повідомлення і гамма представлені в числовому вигляді, додаються одне до одного по модулю. Тобто результатом даної операції є залишок від ділення, доданих чисел, поділений на модуль. Дані шифри можуть використовувати додавання по модулю 2, так і додавання по модулю n. В комп'ютерних обчисленнях модуль 2 є досить зручним. Відповідно, якщо ми беремо модуль 2, то шифрування перетворюється в операцію XOR. Процедури шифрування та дешифрування розраховуються за наступними двома формулами. Відповідно, щоб отримати шифротекст, ми побітно додаємо наш відкритий текст та ключ. І щоб отримати відкритий текст, ми побітно додаємо зашифрований текст і ключ, знову ж таки. Наш шифр є повністю симетричним. І перейдемо до завдання. Це змоделювати простий протокол електронного голосування будь-якою мовою програмування та провести його дослідження. Для кодування використовувати метод гамування, для реалізації ЄЦП використовуємо алгоритм RSA. Можете використовувати як формульний варіант, наведений в лабораторній роботі, так і готові криптофункції. Умови. В процесі голосування повинні приймати участь не менше двох кандидатів та не менше чотирьох виборців відповідно. Повинні бути реалізовані сценарії поведінки на випадок порушення протоколу. Наприклад, виборець не проголосував, виборець неправильно оформив бюлетень, виборець не має права голосувати і тому подібне. На основі змодельованого протоколу нам потрібно провести його дослідження. Аналіз повинен бути розгорнутим і враховувати всі можливі сценарії подій під час роботи голосування. Далі у вас є контрольні запитання і нагадування про оформлення звіту. Якісь запитання до лабораторної роботи у вас є? Тобто електронна виборча комісія має мати приклади всіх електронних ключів? На що ви маєте на увазі під прикладами всіх електронних ключів? Електронний цифровий підпис? Так, цифрових підписів. Так. Вони мають мати перевіряючий ключ для того, щоб перевірити справність підпису. Зрозуміло, дякую. Без нього вони це зробити не зможуть ніяк. Так, ну якщо запитань більше немає, то давайте запишемо, хто сьогодні був присутній на парі. Це в нас Котюх.
Томаш Лаб'як. Черніков. І Мошенська. Якщо наразі запитань в кого до лабораторної роботи немає, відповідно, можете бути вільні. Якщо запитання з'являться впродовж пари, можете під'єднатися в Zoom, ми їх обговоримо. Якщо після пари з'являться запитання, відповідно, у вас є група в Телеграмі, зможете їх задати там.